Загальноосвітня школа 1-2 ступенів села Підліси Ковельського району Волинської області є звичайною малокомплектною сільською школою. У нас навчається 81 дитина і працює 14 педагогів. Школа була заснована ще у 1947 році. Сучасне приміщення було збудоване у 65-му році, а реконструкція відбулася у 2012 році. Розташування школи на великій відстані від міст створює певні проблеми для вчителів та учнів. Адже на нашій території надзвичайно слабке покриття мережею інтернет і мобільним зв'язком. Тому вчителі та учні не мають належного доступу до інтернету. Але і у нашій простій сільській школі педагоги намагаються використовувати сучасні технології для того, щоб зацікавити дітей з придвоєм предметом і розвинути у них вміння здобувати самостійно знання за допомогою сучасної науки. Запрошую вас у кабінет хімії на урок. Перший сучасний комп'ютер з'явився у нашій школі ще 2004 року. Це був другий комп'ютер у селі. Пізніше школа поповнилася ще декількома. А у 2011-му нам встановили новий комп'ютерний клас. Із його появою не тільки уроки інформатики, але й інших предметів стали значно цікавіші, змістовніші та ефективніші. Вагомий внесок у забезпечення школи сучасною комп'ютерною технікою зробив народний депутат України Степан Івахів, який через фонд «Патріоти Волині» подарував школі інтерактивний клас, завдяки якому вчителі змогли демонструвати не тільки фото, презентації, але й відеодосвідів та віртуальних мандрівок. Із застосуванням наявної комп'ютерної техніки значно веселішими та яскравішими стали виховні заходи у школі. Педагог-організатор, класні керівники та діти вже не уявляють шкільних свят без якісної фонограми чи захоплюючих картин. Діти, а ви вмієте користуватися комп'ютерами? Так! А в кого вдома є комп'ютер? Добре. А ваша вчителька використовує на уроці комп'ютер? Так! Для природознавства, щоб показувати різні досліди. Так, щоб співати різні пісні на музиці. Так, ми використовуємо на уроці малювання, щоб дізнаватися про всякі картини, про художників. Як завдяки комп'ютерній техніці змінилися ваші уроки? Завдяки комп'ютерній техніці наші уроки змінилися в кращу сторону, тому що це стало більш захоплююче, цікавіше їх переглядати. І за допомогою цього ми отримали більше додаткової інформації. Сподіваюся, що національний проєкт «Відкритий світ» дасть можливість більшою мірою долучитися до сучасних освітніх комп'ютерних технологій таким сільським школам, як наша. Вірю!